На Закарпатті може закритися єдиний в Україні виїзний хоспіс. Це установа, яка допомагає невиліковно хворим людям. Таку роботу називають паліативною допомогою. У місті Виноградів її почали надавати у червні, але у державі немає нормативної законодавчої бази для діяльності такого закладу на виїзді. Єдина в Україні виїзна бригада паліативної допомоги ранок починає з візиту до пацієнтів. Нині їх п'ятеро, усі невиліковно хворі. Медсестри роблять перев'язки, ставлять крапельниці. В основному на одну людину витрачають годину. Більшість хворих із тих важкохворих, невиліковних хворих, вони хотіли би провести свої останні хвилини в умовах домашнього такого комфорту, в умовах свого середовища, в якому вони проживали ціле життя. І для того, щоб їм покращити якість життя на їх останніх стадіях, ми створили таку службу. Пацієнти в основному із онкопатологіями і післяінсультними станами. Тому в бригаді хоспісу, окрім чотирьох медсестер, є ще й лікарі. Назначення нам виписують наші лікарі. У нас є онколог в нашому штаті і терапевт. Вони повністю ведуть до залежності, який пацієнт, який діагноз має, в залежності від профілю, так у нас іде і лікування. За потреби ми викликаємо також вузьких спеціалістів. За півроку існування виїзної бригади медперсонал опікувався 13 пацієнтами. Нині їх залишилося п'ятеро. За словами лікарів, родичам хворих часом не вистачає сміливості викликати хоспісну допомогу. Люди не звикли до того, що їм хтось може просто прийти допомогти. В цьому складність. По-друге, складність професійного вигорання, бо нам досить важко працювати з хворими і бачити, як на очах вони гаснуть. Вивчати досвід Закарпаття приїжджали медики з усієї України. Виїзна бригада створена за грантові кошти. Базується на території районної лікарні. Цей заклад допомагає чим може, але гроші закінчуються. Якщо держава не може надати основного фінансування, вона хоча б закрила захисні статті, це мається на увазі, хоча б зарплату, але щоб ці люди перебували під дією штатного розкладу, під дією цих ліцензій. Ще рік, я думаю, що ми цей проект будемо супроводжувати, ми знайдемо ще позабюджетні кошти для підтримки, тому що важливо, щоб цей проект не помер, важливо, щоб цей проект йшов далі. Один із варіантів розв'язання проблеми – переведення хоспісу на баланс райлікарні, каже Володимир Шевчук. У Мінохорони здоров'я наказ про паліативну допомогу ще не пройшов юридичну оцінку. Медики сподіваються, що це станеться не пізніше наступного року. Любов Марченко, Іван Бабущак, Перший національний.